Як швидко зуміють побудувати термінал зарідженого газу, розповідає Володимир Омельченко на порталі Діала.UA. Цей проект допоможе Україні понизити високу ціну на російський газ, яка становить $450 за 100 кубічних метрів. У таких умовах Україна не лише отримає вигоду, маючи в арсеналі інше джерело постачань, але й зможе використовувати цей важіль впливу на переговорах із Росією. Ціна на блакитне паливо доволі нестійка і часто змінюється під впливом ситуації на світових ринках. Але в цьому випадку я думаю, що цінова політика після побудови терміналу може радикально змінитися на користь України, запевняє автор. Про тенденції ринку праці в Україні розповідає Марія Бровинська на порталі «Обозріватель». Попри максимальні показники безробіття в Єврозоні, вітчизняний ринок праці повертається на докризовий рівень. Стабільним цей процес не назвеш, проте позитивні зрушення є. Попри такі тенденції, за регіональною ознакою, ринок праці залишається вкрай нерівномірним, адже понад 50% усіх вакансій зосереджено у столиці. Ситуацію коментує Марія Бровинська. Експерти говорять про те, що ринок труда буде розвиватися і далі. Єдиний вопрос в тому, який буде уровень зарплат в Україні після виборів. Це залежить, в першу чергу, від валютного курсу і від того, яка партія, в принципі, при власті. Точних прогнозів на цей счет поки давати ніхто не береться. В деяких компаніях навіть існує політика мовчання, і менеджери вищого звіна не беруться коментувати цей вопрос, в силу того, що вибори, ісход влияння на ринок після виборів поки прогнозувати дуже складно. Чи витримає малий та середній бізнес тиск з боку урядових структур і потужних корпорацій, пише Ігор Шевченко на порталі Correspondent.net. Розвиток економіки будь-якої країни тісно пов'язаний з ростом малого бізнесу. Саме він є двигуном повноцінного економічного розвою. Сьогодні великий бізнес намагається повністю захопити ринок, встановивши свої правила гри. Для українців більш прийнятною є модель тієї ж Польщі з її принципами побудови бізнесу, де саме малий бізнес багато в чому визначає стан економіки. Підсумовує автор.